Сьогодні в Україні нараховується близько 6,5 офіційних та понад 35 тисяч незаконних сміттєзвалищ. Якщо брати територію України, то вони б зайняли 7% загальної площі. А це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Проблему поводження з твердими побутовими відходами намагались вирішити під час громадських слухань у форматі «Таунхол Мітінгс». Один із зареєстрованих законопроєктів у співавторстві народних депутатів, серед яких і Юрій Чижмарь, передбачає для великих виробників продукції, що використовують пластик та інші матеріали, які в подальшому забруднюють навколишнє середовище, так званий екологічний податок. Згідно законопроекту, в Україні повинні бути створені сучасні полігони, де б всі тверді побутові відходи проходили утилізацію, а не йшли під землю, забруднюючи підземні води та ґрунт. Саме закарпатські народні депутати України ініціювали такий законопроект, який передбачатиме створення 300 європейської якості полігонів для захоронення і переробки сміття. Так як зараз повний хаос з цією ситуацією в Україні, тобто завдяки саме цьому законопроекту буде введено так званий, можна сказати, екологічний податок. Це буде основний тягар для виробників шкідливої продукції, тих же пластикових пляшок і інших різних твердих відходів. Закарпаття, як ніякий інший регіон, знає про засмічення навколишнього середовища. Навіть більше передає його через річки до країн-сусідів – Словаччини та Угорщини, наголошує під час виступу голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За це Україна щороку втрачає десятки тисяч бюджетних коштів, які б могли піти на інші потреби саме для українців. Все це летить в річки і подарок від Закарпатської області йде через дві річки, через Тису, в Угорщину. Експерти в галузі екології в цій ситуації бачать тільки два шляхи. Перший – залишити все, як є, і в недалекому майбутньому остаточно втратити ту природу, яку ми маємо сьогодні. Або змусити монополістів на законодавчому рівні платити за утилізацію. Завдяки саме прийняттю цього законопроекту, якщо він стане законом України, тобто як покращиться екологічна ситуація в державі, так і можна буде говорити про альтернативну енергетику, про створення належних екологічних умов для жителів не тільки Закарпаття, а всієї України.